Вітаю, дорогі телеглядачі 24 каналу і медіапорталу «Західнет». Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми говоримо про Львів. У місті Львові новий навчальний рік у школах розпочнеться 19 серпня. І в такий спосіб місцева влада реагує на виклики, пов'язані з війною, а саме із російськими обстрілами об'єктів енергетики в нашій країні. Про логіку цього рішення, про інші актуальні важливі теми, як для Львова, так і для України, спілкуємося далі із мером Львова Андрієм Садовим. Андрію Івановичу, вітаємо. Доброго дня, слава Україні. Дай Боже здоров'я, слава Україні. Дякую, що знайшли час. У нас питань багато накопичилося і стосовно Львова, і про ширші теми сьогодні поговоримо. Ми сьогодні з вами спілкуємося фактично у розпал літньої спеки. Я навіть прочитав, що температура повітря у Львові сягнула історичного максимуму майже за 80 років. Такого не було. Люди на вулицях ледве ходять під тим нещадним сонцем, але, як казали в одному популярному серіалі, «Winter is coming», зима близько, і треба готуватися до зими, як Львів до зими готується. От, і не тільки про школи, але і в ширшому хотів би з вами масштабі, власне, про цю тематику поговорити. Якщо говорити про всі системи, то вони злагоджено підготовлені, як і всі попередні роки. Але ми розуміємо, що можуть бути нові атаки. Ніхто не може сьогодні дати гарантію, що їх не буде, тому ми готуємося до складних часів. І, власне, тому ми попросили батьків, вчителів, щоб почати навчальний рік 19 серпня, щоб діти мали гарантію хоча б оце перше півріччя бути за партами там, до Різдва, до 20 числа. Тому що важко спрогнозувати. Не дай Боже, будуть нові атаки. І школи, вони хоча і будуть мати автономне опалення, вони можуть бути використані під час січневих періодів лютого, як великі такі центри обігріву. Такі в нас підготовчі роботи ведуться на всякий випадок, дай Бог, щоб цього не сталося. Плюс, як ви розумієте, ми докупляємо і нові дизель-генератори, газові генератори, акумулятори, сонячні батареї. І робимо це максимально в таких, знаєте, великих масштабах спільно з мешканцями, тому що я маю переживання, чесно вам скажу. Якщо, наприклад, минула зима, позаминула зима більш-менш пройшла нормально, і ми робили ухил там на укриття, на пічки, які ставили в кожному укритті, на великий запас дров, то після атак по газосховищах, які були впродовж останніх фактично 2 місяців, є переживання, тому мають бути альтернативи. І ми сьогодні працюємо з нашими західними партнерами стосовно відповідного обладнання, яке би дало можливість нам автономно у Львові генерувати електропостачання, щоб хоча б забезпечити всі наші важливі об'єкти. В першу чергу, це наші лікарні. Ви ж розумієте, що ми кожного дня приймаємо поранених. І ми вже в нашому медичному об'єднанні вже прийняли там більше 17 тисяч поранених, кожного дня нові. Тому маємо і першу категорійність, маємо основну дизель-генерацію, маємо резервну дизель-генерацію, все одно тепла, це і централізоване, і, звичайно, автономне теплопостачання, твердопаливні котли. Я є спокійний стосовно садочків, я є спокійний стосовно шкіл, буде альтернатива, але я переживаю за весь житловий фонд. Тому якщо будуть нестандартні ситуації, треба, власне, підготувати школи до нових викликів, дай Боже, щоб цього не було. Як ви знаєте, у нас також є програми по співфінансуванню. Для мешканців ми покриваємо до 200 тисяч, це орієнтовно 50% вартості і сонячних батарей, акумулятори, дизель-генератори. І для бізнесу це до 300 тисяч. І багато людей отримали такі можливості в минулих періодах. І зараз також звертаються. Маємо великі розмови з представниками ОСББ, управляючих компаній. Сьогодні золотий час, щоб підготувати місто до самих неймовірних ситуацій, які можуть бути. А є на це гроші, на ці програми? Ми чули дійсно і від державної там влади центральної, від президента вже якісь ідеї, ініціативи. Там лише розробляють бачення, як далі рухатися. Президент, зокрема, анонсував
там нульові кредити саме на сонячні панелі, на різноманітну диверсифікацію електрогенерації, скажімо так, для домогосподарств. У Львові вже такі кроки зроблені, як ви, власне, про це кажете. А в яких масштабах? Тобто, скільки коштів міста є, зважаючи на те, що в нас зараз урізані бюджети, багато чого на військо йде, звідки брати фінансування от на такі теж нагальні критичні потреби? У мене була така гостра дискусія з представниками ОСББ, які говорили, так, дайте ще кошти від міста на ті програми. Я говорю, знаєте, якщо б ми завтра мали можливість десь додатково отримати там 50-100 мільйонів, ми в першу чергу їх скеруємо на підтримку Збройних сил. Тому що 30 тисяч львів'ян сьогодні на передовій, на фронті, і кожного дня ми купуємо нове обладнання. Ми вже потратили більше десь півмільярда гривень живих грошей. Це ті кошти, які можна було потратити десь там дорогу відремонтувати чи нову збудувати, бо багато є запитів, чому там не ремонтуєте дороги. Я ще раз говорю, зараз один пріоритет – це є Збройні Сили, підтримка Збройних Сил. Слава Богу, є співпраця з міжнародними організаціями. Наприклад, Норвегія нам зараз передає газопоршневі установки, і ми зможемо генерувати самостійно електроенергію. Це дуже складні роботи, тому що там має бути співфінансування з нашої сторони. Ну, ми зупинили все, що можна тільки зупинити. Сьогодні в нас там заробітна платня вчителі, медики окей, соціальна сфера, підготовка до зими, то, що важливо для виживання, і допомога військовим. Якщо б не підтримка наших партнерів, ну, ми б не могли і навіть у ці програми запроваджувати стосовно співфінансування для мешканців. Люди повинні це розуміти, тому що грошей немає. Тим більше в минулому році було прийнято рішення, що все ПДФО військове міста віддають на підтримку Збройних Сил. Ну, що ви розуміли, ну, місто Львів орієнтовно 2 мільярди віддав. І ми б могли мати ще плюс ті кошти в цьому році, вони всі сьогодні є в українській армії. Як ви вважаєте, вони ефективно використовуються на центральному рівні ці гроші? Я не знаю. Я не знаю, тому що нам ніхто звітів не дає. Хотілося б щось говорити, але я, так знаєте, стиснув зуби, і я просто роблю те, що я можу сьогодні робити, тому що ми на контакті зі всіма нашими бригадами. І що робиться на фронті, знаємо достеменно з перших уст. Тому якщо є можливість купити ще 100 дронів, я їх буду купляти. Незважаючи на будь-які крики, будь-які розмови, тому що це рятує життя. Поки західні партнери приймають глобальні рішення, там F-16, нові системи Patriot, сотня, друга, третя дронів чи антидронові системи, вони дають результат. Ну і саме головне, що дуже багато, власне, розробок, це є розробки наших айтішників. Ясно, що ми це робимо не на території міста Львова, за територією міста Львова, тому що ми всі мілітарні об'єкти вивели з міста на час війни, щоб Львів не був під прицілом, але допомагати треба, і я дякую всім львів'янам, які це розуміють і допомагають. Про дрони і львівські підрозділи та інші підрозділи, з якими Львів співпрацює, ще запитаю вас, але закінчимо, власне, із тематикою, власне, і шкільного навчального року, і енергетики. Львів, я так розумію, не єдине місто, яке прийняло таке рішення, от з 19 серпня починати навчальний рік. Я про Чернівці ще чув, ще хтось там думає, гадає, яке рішення прийняти. От, власне, чи ви комунікували на цю тему із колегами, з іншими мерами, і як батьки сприйняли у Львові це питання, бо з вчителями ясно, ну, їм директори скажуть, там, по ієрархії, скажімо так, треба, то треба, аби в батьків вже ж там різні можуть. По-перше, в мене ж вдома школярі. У мене теж. І в мене вдома була серйозна дискусія. Тому що, коли ви спитаєте дітей, а чи хотіли вони би скоріше піти до школи, зразу протест і тисячу причин, чому це не потрібно. А коли ти починаєш пояснювати, слухай, дитину, ну, офлайн навчання за партою, воно має набагато більшу силу, ніж там сидиш біля комп'ютера, чи ти тобі щось розказує. Тому давайте будемо мати можливість скористатися цією можливістю. Першим ділом, перед тим, як приймати це рішення, я мав зв'язок з міністром освіти. Ми з ним це проговорили, і буде відповідне рішення уряду, яке уможливлює це для міст. Друга річ, ми мали зустріч зі всіма директорами міста Львова, ми їм це пояснили. І багато міст йдуть за нашим прикладом, тому що ще раз говорю, ми не можемо передбачити завтрашній день. Тих два тижні, це з одної сторони небагато, але в час зими кожен день є важливий. Тому ще раз наголошую, садочки гарантовано будуть мати тепло, навіть за відсутності централізованого газопостачання. По школах
є котельні, є альтернативне паливо, є твердопаливні котли в великій частині. Тобто ми далі це все дотягуємо до кінця, тому що, ну, ще раз наголошую, для мене це є пріоритет. Зараз львів'яни та й зрештою інші наші містяни, мешканці всіх регіонів України живуть у режимі жорстких системних планових відімкнень електроенергії. Не буває світла по 12, по 16 годин, як який день. От, власне, про ці наслідки відключення електроенергії, зокрема, серед них є і падіння якості зв'язку, що для людей важливо. Зв'язатися, інтернет падає, знижується якість самого мобільного зв'язку. Чи може тут місто якось зарадити, от, зокрема, от, по цьому ефекту, чи це справа виключно приватних операторів, які надають? Ну, ви знаєте, я мав достатньо гостру розмову зі всіма операторами мобільного зв'язку. Ми маємо орієнтовно 800 станцій у Львові. І я їх спитав: хлопці, як ви готуєтеся? Ну, ми маємо там рішення РНБО, наших там головних конторів. Слухайте, дивіться, 800 точок. Це складно до кожної точки зробити відповідні акумуляторні батареї чи дизель-генерацію. Якщо вам бракує грошей, то ви напишіть мені, що така є проблема. Я скажу мешканцям, ну, така-то компанія має проблеми. Ну, ми ж всі платимо за телефонний зв'язок. І немало. І немало. То ви навпаки отримуєте більший дохід. Вони подумали, ну та, ви праві. Знаєте, люди дуже часто мислять такими стандартними схемами. А от буде команда з Києва, то ми зробимо. Не буде, то ми не зробимо. Ми мислимо Львові по-іншому. Є проблема, її треба розв'язати. Створена робоча група, її очолює Андрій Москаленко, мій перший заступник. Кожного тижня вони збираються. І по кожній станції зв'язку, по всіх 800 точках, я мушу бачити результат, який є прийнятий. Ну, для мене це важливо, тому що коли, наприклад, немає електропостачання, пропадає зв'язок, дитина десь пішла, батьки не можуть додзвонитися, ну вже біда, розумієте? Ну, в часі війни зв'язок – це питання нашої з вами безпеки. Тому я буду робити все можливе, щоб вони перебудували свою роботу, враховуючи реалії нашого життя. Якщо коротко, чи є в місті якесь бачення, власне кажучи, цієї диверсифікації генерації електроенергії? Бо ви говорили про контакти з західними партнерами, можливими донорами, про те, щоб місто могло виробляти свою електроенергію. Звичайно, ми тут не будемо розголошувати якихось таємниць, так, скажімо так, технологічних таємниць, щоб давати ворогу певні козирі в руки, але чи є якийсь план? Як він виглядає? Ну, що, по-перше, що можна озвучити? Щоб ви розуміли, ну, взагалі ж енергетика в нас є повністю приватизована. Так. Є обленерго, ми знаємо, хто є власники тих компаній. І мене деколи дивує, тому що на державному рівні не стоїть питання інвестицій в модернізацію самих систем і більшої незалежності, враховуючи нові технології. То, що ми робимо в рамках міста, ну, ми мусимо сьогодні робити, але це не є наша функція. Ми маємо свою власну генерацію, ми продукуємо власну електроенергію, яку ми даємо в мережу, і ми зараз хочемо збільшити цей відсоток. Для цього ми зараз отримуємо дуже спеціальне обладнання, починаємо його монтувати, і на крайній випадок, коли буде критична ситуація, ми будемо мати у Львові хоча б якийсь час власну електроенергію, хоча б для критичних об'єктів. Ну, що ви ж розумієте, якщо буде загострення на лінії фронту, буде більше поранених. Куди їх привезуть? Їх привезуть до Львова. Тож ми повинні готувати нові приміщення. Питання переселенців. Так, ми маємо якийсь резерв. А якщо буде більше? Я не заспокоююсь. Знаєте, там НАТО, Вашингтон, там такі бравади, вже літаки летять, вже там патріоти їдуть. Дай Бог. Дай Бог. Але треба жити сьогодні. І треба планувати самим. Розраховуємо на власні сили. Свій до свого по своє. Це мій принцип. Щоб завершити тему енергетики, хотів запитати, яка у вас група відключення електроенергії? От у мене 3-1, вчора не було світла з 9 до 1 ночі. У вас вдома світло вимикають? Ну, у мене півдня гарантовано світла немає. Півдня. Ну, слухайте, ну... Немає вуличного в тому... Але ж окремий будинок. Можете собі генерацію зробити? Я вас прошу. Знаєте, я відчуваю життя в місті, як і кожен львів'янин, ходжу пішки і отримую від цього велике задоволення, тому, ну, це є наші реалії, нашого життя. У мене п'єць вдома є. Ага, ну ви так
традиційними методами. Я можу дровами підігріти, щось там в разі чого зробити. Є, ну, газ маємо, слава Богу. Ну, якщо не буде, слухайте, є тисячі варіантів, як виживати. Ви знаєте, що українців перемогти неможливо. Зовні. От навести порядок всередині країни, щоб ми запустили внутрішній потенціал. Оце те, що нам треба зробити. Перейдемо до тематики, власне, співпраці з військовими підрозділами допомоги Сил оборони. Ви нещодавно писали в соцмережах про те, що за півроку Львів передав на ЗСУ 463 мільйони гривень. Далі більше, є план на мільярд за рік. Є впевненість в тому, що далі зможе Львів більше, зважаючи на ті економічні виклики, проблеми, які є зараз. І бізнес весь скаржиться, що людей немає, нема кому працювати. Податки платити треба більші, бо є такий план уряду піднімати податки і акцизи. А от, ну, економіка стогне, вже стогне. Ваші відчуття, що стосовно цього і щодо наповнення бюджету міста і спроможності допомагати ЗСУ далі? Ну, по-перше, ми скоротили в міській раді більше 300 людей за останній час. І це дуже болючий процес, бо якщо ви сьогодні порівняєте кількість працівників в українських громадах, пропорційно до кількості населення, в нас є в рази менше, ніж в деяких містах. Не буду сьогодні нікому робити рекламу. Друга річ – мобілізація. По багатьох наших комунальних підприємствах у нас більше 20% людей сьогодні є на війні. І кожного дня нові повістки, і це є наші реалії. Як це впливає на життєздатність? Це дуже складно впливає на життєздатність. Це треба скорочувати, оптимізовувати, багато процесів переосмислювати, знаходити нестандартні рішення, але інших варіантів немає. Якщо би уряд потребував якоїсь поради з точки зору міст, ми готові його давати, але ми всі живемо сьогодні, ну, знаєте, одним диханням, тому кожен повинен включатися максимально. Стосовно допомоги Збройним силам, це є пріоритет номер один. Я ще раз сказав, якщо ми завтра десь заробимо додатково для міста там 20, 30, 40 мільйонів, я їх не дам на тепло, ми їх відправимо на допомогу Збройним силам. Тому що там сьогодні є потреба номер один. Дуже непроста ситуація, і ви це також знаєте. Тому робимо то, що можемо. То, що ми пообіцяли, мінімум мільярд, ми дамо на Збройні Сили в цьому році. Це кошти громадян, це кошти мешканців. Зараз ми пропрацьовуємо ще окремі програми. Найближчим часом ми їх будемо починати. Пробуємо якимось чином також залучати міжнародні структури. Тому що сьогодні міжнародні структури допомагають нам виключно по гуманітарних проєктах. До речі, дякуючи цьому, то, що ми на Unbroken багато залучаємо міжнародної допомоги, ми можемо в бюджеті резервувати кошти для допомоги Збройним силам. Плануємо тільки збільшувати. Тільки збільшувати. Незважаючи, що будемо менше їсти, але будемо більше купляти дронів. Ну, часто і ви там, і ваші заступники, Андрій Москаленко, публікують фотографії з дронами, РЕБами, різним обладнанням, яке місто закуповує, передає війську. От які пріоритети, про що просять військові, що громада міста і місто купує, передає? І з якими підрозділами співпрацюєте у першу чергу? В першу чергу це наша 80-ка, наші десантники. Ефективність використання дронів в них є найвища. З точки зору ураження бойової сили ворога і з точки зору захисту наших хлопців. Звичайно, це є 24-ка, звичайно, це є і 103-та, і 125-та. Ви знаєте, я думаю, що в Україні немає жодного підрозділу, якому би ми не допомагали. І 110-та зверталася, і моряки, там, прикордонники допомагаємо, внутрішні війська допомагаємо. А є випадки, що відмовляєте, кажете, ну вже. Ви знаєте, ми можемо дати не то, що просять, з точки зору об'єму. Знаєте, бо деколи, знаєте, напевно, певні підрозділи вже зрозуміли, що треба брати якихось таких серйозних людей, давати їм листи, і таким віром приходять, потім починає хтось аналізувати, хлопці, ну давайте по-чесному. Ото, що треба в першу чергу, ми даємо. Але, звичайно, що ці підрозділи, де служать львів'яни, ну я зобов'язаний їм допомагати.
Хоча там і морякам ми допомогли в минулому році на спеціальне обладнання, хоча пробували там перекручувати. Писали, що це на якийсь навчальний вітрильник. Слухайте, я, ну як 20 можна, мільйонів навіть. Як можна в часі війни ставити під сумнів рішення командира військово-морських сил? Так, я з ним зустрічався, я з ним говорив. Вони закупили спеціалізоване обладнання. Якісь там дебати були. Ну потім журналісти перезвонили, їм чітко пояснили, що як там. Тож саме наші спеціальні розвідувальні служби отримують від нас допомогу. Ну це наш обов'язок, слухайте. Ви розумієте, що коли місто допомагає, то потім вони навіть звертаються до бізнесу, ну і бізнес також долучається. Ну а люди скільки допомагають? Слухайте, ну сьогодні всі донатять, розумієте? Що відбувається з 125-ю бригадою сил ТРО, львівською бригадою? Ви нещодавно дякували за службу комбригу, який покинув вже пост командира бригади, генерал Артур Горбенко. Ми знаємо, що по 125-й є відкриті кримінальні провадження різних служб. Так, після харківської ситуації, коли бригада відійшла нібито з якихось позицій, і там по командуванню є, власне, з'ясування їхньої участі в цьому всьому і так далі. Що відбувається з бригадою? Чи ви, як міський голова, знаєте, як голова міста і громади, яка бригаді допомагає, де служать львів'яни? Знаю, можливо, більше, ніж мешканці міста Львова. Сьогодні є новий керівник, який війшов в процес, має дуже якісне бачення стосовно наступних кроків. Горбенко, з честю, виконував свій обов'язок. Коли пішла атака росіян, ну, вибачте мене, не маючи відповідного забезпечення, не маючи достатньої кількості зброї, можна ставити будь-які глобальні задачі, але це є життя. Я знаю, що відповідні служби проводять розслідування, що ви розуміли, сьогодні кожна наша дія є під контролем. І по місту ходять зранку до вечора, перевіряють, по всіх підрозділах перевіряють. Тобто, у нас, до речі, дуже велика є кількість людей, які займаються перевірками в державі. Я думаю, це сотні тисяч. Це взагалі, це, ну, але це є, ну, це наші реалії. Я ще раз говорю, я під час війни мовчу, а роблю то, що я можу зробити і на що я маю вплив. Я що маю вплив на 125-ту бригаду? З точки зору управління процесами – ні. То, що вони мені пишуть листи, то, що ми їдемо до них, бачимо на місці, спілкуємося, ми допомагаємо. Тобто кожен запит, який приходить, ми допомагаємо. І будемо далі допомагати, незважаючи ні на що. Є військове керівництво, воно приймає рішення, там, ротації. Я знаю, що зараз дійсно міняють керівників по різних бригадах. І в 103-й поміняли, в 125-й бригаді, ну, по 24-й. Новий командир дуже якісно організував роботу, хоча їх зараз теж перекинули на дуже важкий напрямок. 80-ку перекинули на важкий напрямок. Ну, львів'яни тримають позиції, серйозно. По конкретиці, є декілька проєктів, я так розумію, які зараз стартують спільно із Міністерством оборони, зокрема, відкриття центру в центрі рекрутингу програми набору операторів БПЛА у Львові. Місто бере в цьому участь. Яку участь? Як це має виглядати? Ну, ми, до речі, працюємо не тільки з Міністерством оборони. Що ви зрозуміли, ми вже сьогодні маємо 6 рекрутингових центрів. Від різних підрозділів бригади. Звичайно. Це і 3-я штурмова, це є Азов, це є Девінчі, це є 24-ка окремі свій зробили, це Холодний Яр. Зараз моряки свій окремий роблять. Ми співфінансуємо. А з точки зору навчання БПЛА, то декілька, і в тому числі підрозділів, до нас звернулися, ми їм зараз допомагаємо з приміщеннями, облаштуваннями. Ну, ви ж розумієте, сьогодні війна зовсім інша. І сьогодні добрий навчений оператор дрону, він може знищити дуже багато ворожої техніки і зберегти життя десяткам, сотням людей. Тому це є наш пріоритет. Я не буду вдаватися сильно в деталі. Хто має бажання, може підійти в рекрутинговий центр, отримує всю інформацію і дійсно люди йдуть. Люди, особливо айтішники, йдуть, записуються в рекрутинговий центр і отримують нову військову спеціалізацію, оператор БПЛА, помічник оператора також такі потрібні. Взагалі потрібно багато спеціальностей, і водії, і повари. Це є життя. Тому що ви розуміли, що штурмовиками працює маленький відсоток, які мають покликання, всі інші забезпечують процес.
Покликання – це одне, потреба на полі бою – це інше. Ми знаємо і реальні ситуації, коли штурмовики потрібні, і часто штурмовиками несподівано для себе стають військові інших спеціальностей. Це наші реалії. Тут ми не будемо нічого прикрашати, але дійсно у Львові, скажімо так, напевно, найбільше рекрутингових центрів порівняно з іншими містами відкривається. Чому так? Тому що міська влада йде на зустріч, знаходить приміщення, допомагає. І чи справді, на вашу думку, цей формат спілкування з громадянами, їхньої мобілізації, ефективніше працює, ніж ті ж ТЦК та СП, колишні військкомати? Ну, я, чесно кажучи, мав велику надію, що оцей напрямок рекрутингових центрів буде по-іншому організований в державі. Коли ми відкривали перший з Міністерством оборони і потім, по нашому прикладу, пішли по інших громадах, я мав надію, тому що за місяць близько 300 людей звернулися, і велика частина прийняла рішення йти служити. Це люди, які самостійно це рішення прийняли. І такі бійці сьогодні на вагу золота. І рекрутингові центри, які відкривають інші бригади, так ви праві. Ми беремо на себе всі видатки, як у місто, організовуємо весь процес. І для нас важливо, тому що хтось хоче йти в десантні війська. Хтось хоче там на 24-ку, тому що це короля, Данила, інші чинники. Я би трошки по-іншому це в державі організовував, але це не рівень моєї компетенції. Тому що якщо людина має мотивацію і вона має відповідне фінансове підґрунтя якісне, то це працює і це дає свій ефект. Тому що сьогодні треба думати, як велика кількість людей, які бояться виходити на вулицю, як вони можуть бути залучені до відбудови нашої держави. А з точки зору готовності воювати, ви знаєте, ну, Росія завжди буде нашим ворогом. І перебудувавши країну, ми повинні все рівно бути готовими воювати кожен. І старший, і малий, і ніхто від цього нікуди не втік. Ніхто не готовий завтра, ну, буде готовий завтра. Це наше життя, це такі реалії нашого сьогоднішнього світу. А як ви особисто ставитеся до процесів, скажімо так, негативних, пов'язаних з мобілізацією? Час від часу і зі Львова з'являються там якісь відео, де людей на вулицях крутять, пакують, бусифікацію це називають. Я навіть від окремих військових, які з фронту, ну, чув такі, скажімо так, обурливі репліки, що мовляв, ми не хочемо, щоб нас із ТЦК асоціювали, бо, ну, цей негатив, ви самі сказали про людей, які бояться виходити на вулицю, цей негатив, він є. От, можна щось змінити в цьому напрямку? І що тут, власне кажучи, яка роль може бути міста в цьому? Задача міста – це допомагати організовувати процес. Задача держави – це планувати все таким чином, щоб це не було спонтанно, а це було передбачено. Ми розуміємо, скільки сьогодні має бути призвано людей в Збройні Сили там, в наступні місяці. Ну, то треба передбачати відповідний мотиваційний чинник і треба передбачати відповідні кошти на навчання людей. І це буде ефект. Людський фактор спрацьовує. Тому що, ну, різні люди можуть бути в ТЦК, різні люди можуть бути на вулиці. Деколи емоції, деколи нерви. Хтось це робить. Ну, я знаю дуже багато різних кейсів. Це є наше життя, слухайте. Ну, я відповідаю за те, на що я маю вплив. Думки маю. Але ще раз наголошую, в часі війни, якщо я буду займатися не своєю роботою, грош мені ціна. Думки маю, але тримаю їх при собі, це називається. А як ставиться до економічного бронювання? Зараз це в парламенті хочуть розглядати це питання. Що думаєте з цього приводу? Слухайте, у нас в парламенті багато різних ідей є. Економічне є. Слухайте, я розумію, що сьогодні можна додатково залучити достатньо серйозні кошти, якщо в Україні навести порядок. Якщо в нас реально почнеться боротьба з корупцією в нашій державі, так, то ми зможемо набагато більше мати підтримку від західних партнерів. Якщо ми будемо мати більш якісне урядування в країні, ну, ми зможемо мати зовсім інші економічні показники, навіть в часі війни. Ну, ми ж реалі, ми ж знаємо, що робиться в місті, в країні, в районі, ну, цього ж не сховаєш. Оці, перепрошую, виїзди за кордон, а потім видають там ордер на обшуки, а людина вже там далеко. Що думаєте, він що, не знав, що в нього будуть там якісь обшуки? Що? Ясно, що знав, ясно, що попередили. Спокійно ви. Ну, це неприємні речі, чесно кажучи.
Зрозуміло. В нас також ще є такий блок питань про реабілітацію ветеранів, гуманітарні проекти, якими місто займається, бо фактично таким, можна сказати, навіть вітринним, фасадним проектом, хоча це не показуха, але реально велика робота, у Львові став проект «Unbroken», незламні, національний такий центр, який місто організувало. І як він зараз розвивається, наскільки активно долучаються закордонні донори, бо ви, я бачу, багато їздите різними країнами, коли є така можливість, чи ви їдете цільово для того, аби, наприклад, на Unbroken залучати партнерів, донорські кошти тощо? Ну, що ви розуміли, сьогодні наша муніципальна лікарня, перша ТМО, це є 3000 ліжок. Всі ліжка зайняті. Кожного дня нові поранені. І в мене болить голова, а де їх розмістити? Тому ми думаємо, що можна збудувати і що можна перебудувати. Зараз будемо починати перебудову в Брюховичах нашого відділення. І там буде додатково збудовано 8 тисяч метрів, більше 100 ліжок з якісною реабілітацією. Допомогли литовці, литовський уряд, там 5,6 мільйонів євро. Німці, японський Червоний Хрест. Зараз оголосили вже тендер. Почнемо в цьому році роботи. Два поверхи добудовуємо на Мазепи. Це місто В'юзбург нам допомагає. Це ще там сотня людей також зможе отримувати якісні послуги. Японський архітектор Шигірубан зараз проєктує для нас новий хірургічний корпус. Це ще 25 тисяч метрів якісного обладнання, матеріалів. Це все дуже інноваційні проекти високої якості. На Пекарський Тайвань включається, щоб перебудувати стару закинуту будівлю, яку ми маємо власності. Це буде ще 3 тисячі метрів. Всередині дуже багато робимо. Дитяча реабілітація. От приїжджав мер Осло, був позаминулого тижня, перший раз в житті приїхав в Україну, прийняв рішення виділити 1 300 000 євро на дитячу реабілітацію, тому що в тому числі нам привозять дітей з війни. І питання протезування. Відкрили новий центр протезування, 1000 протезів в рік ми сьогодні можемо робити. Ви розуміли, 2 роки я вже прошу, щоб нам передали Львівський протезний завод. Там, до речі, десь боргів на 80 мільйонів держава зробила. Ну, гейби мають передати. Ну, не знаю, от очікуємо, тому що там можна ще нові виробництва розміщати. Там і робочі місця можуть бути додаткові, тому що сьогодні ми, хлопців, які отримали протези, ми їх залучаємо до того, щоб вони працювали протезистами. Це дуже важливо. В різних напрямках працюємо. Питання спорту. От сьогодні канадійці проєктують велику арену для слеш-хокею. Це для хлопців, дівчат, які втратили кінцівки. Так? Там басейн хочемо також там будувати. До речі, звернувся зараз до «Динамо» на Стуса. Всі роки незалежності басейн стоїть. Я слухайте, так віддайте його містові. Тому що хорвати нам показали унікальну технологію. От хлопці, які втратили кінцівки, підводне плавання дає неймовірний результат. Один тиждень заняття під водою, дорівнює місяць часу в реабілітаційному центрі. Розумієте? І ми активуємо ті всі процеси. А mental health, будь-яка фізична реабілітація, якщо нема психологічної, нема взагалі ефекту. Потім з Мехеленом, це бельгійське місто, зараз ми перебудовуємо на Замерсенівський будинок, і там буде центр для людей, які пережили тортури. А хто в Україні тим займається? Ми багато людей маємо, які пережили тортури. Це зовсім інша специфіка. Тому роботи дуже багато, і це робота і для львів'ян, і також ми сьогодні приймаємо багато людей з інших міст, тому що я не можу ділити там свої, не свої, всі свої, розумієте? А житло, яке ми почали будувати для поранених, тому що привезли людину, наприклад, в лікарню, так зробили складну операцію. Вона має очікувати протез, поки рана заживе. Це порядка 5-6 місяців. Де людина має знаходитися? В лікарні? Так місць, по-перше, немає. По-друге, ну він не є вже хворий. Ми збудуємо зараз спеціальне житло, де люди тимчасово будуть там 5-6 місяців жити. Вже один будинок готовий. І десь на березі наступного року буде для 700 людей. Такий кампус цілий вибудований. Тому ця робота триває без вихідних. Люди працюють зранку до вечора. Команда по різних напрямках задіяна, тому що всі ці проекти, вони є цікаві в плані держави, тому що ми приймаємо також кожного тижня делегації з інших міст.
наприклад, той ж самий центр протезування, який ми зараз з нуля збудували. Ви знаєте, якщо б наші мери з інших міст побачили такий центр в Німеччині, вони б сказали, та ні, то в Україні неможливо. А якщо вони бачать це у Львові, ну, слухайте, це ж можливо в Україні, тому що такі центри реабілітації мають бути в кожній громаді, в кожній. Може, в кожній громаді десятки, сотні, тисячі хлопців і дівчат сьогодні на війні, їм треба допомагати. А питання психологічної підтримки взагалі мало зрозуміле для людей. А це є тема дуже важлива. Дійсно, тема дуже важлива, роботи багато там зроблено. Ще би було більше часу детальніше говорити, ми б зупинились на ній дійсно більше часу. Але є ще кілька питань, які хотів би я озвучити. І, зокрема, вони стосуються відновлення міських будівель і житла, в тому числі, які постраждали внаслідок обстрілів російськими ракетами, шахедами і так далі. Кілька таких атак доволі серйозних Львів пережив. І були рік тому обстріли Стрийської вулиці, де 10 людей загинуло. Там, я так розумію, відновлені ці будівлі. Були удари по музею Шухевича, теж робота триває в тому напрямку. Розкажіть трохи про те, які тут є успіхи і зрушення. На стосовно Стрийської, це трагедія. Те, що вбили 10 людей, 4 будинки були дуже серйозно пошкоджено, а взагалі 17 будинків попали під цю атаку. Першим ділом ми вибудували самі будинки. Тому що коли це біда сталася, вони то все заваляють, там зроблять якісь супермаркети, розслідують, ми все відбудуємо. Ніхто не вірив. Відбудували. Зараз дали людям гроші, і вони вже починають в своїх квартирах робити ремонти. Ну, що означає дали гроші? Кожна родина в відповідності до метражу отримала кошти. Там від 200 до 1 мільйон, здається, 200 живих грошей. Ну, бо не буде місто визначати, яка має бути плитка дома, який має бути унітаз, яка має бути ванна чи душова. Це люди самі... часткове покриття витрат на ремонт, чи як це? Це є кошти, які забезпечують можливість зробити всередині ремонт, який людина вважає за потрібне. Тому що ми вибудували повністю сам будинок, дах, перекриття, сходові клітки. А ще зробимо повністю ремонти фасадів, це вже за кошти ЮНЕСКО, вони нам мають допомогти. А то, що всередині, ми дали людям гроші. Чесно, люди вже гроші отримали, до речі, всі на свої рахунки, вони це все відновлюють. Тому це приклад, який працює. Тому що ми от приймали делегацію з Франківська, вони не мали такої практики, як в нас, коли ми там за кожне вибите вікно даємо гроші, за кожні двері даємо гроші, даємо людям напряму. Нема жодної централізованості, як в деяких містах. Ну, слухайте, це вікно, якщо людина знає, що вона отримає компенсацію, завтра взяла майстрів, прийшли, зробили. А тепер стосовно музею Шухевича. Ну, це символічний був удар, власне, 1 січня. Нам важливо зробити цей музей ще кращий, зберігаючи автентику. Тому що це одноповерхова будівля, там була криївка на даху. Зараз пройшов конкурс, визначили кращий проєкт. До речі, переміг такий пан Лисюк з командою, вони вибудовували меморіал Героїв Небесної Сотні. Дуже якісний, скромний проєкт, всі його акцептували одностайно. Наша задача в цьому році зробити проєкт і, дай Бог, почати вже перші роботи по відновленню. Ми будемо залучати позабюджетні кошти, дуже багато благодійників, дуже багато мешканців зголосилися, що от ми хочемо долучитися, знаєте, ну хоча б невеликою частиною, але мають таке бажання. Тому цей музей буде відновлений, але там вже буде доступність. Там вже можна буде людині на кріслі колісному піднятися на там другий поверх, де була криївка, подивитися. Буде якісна експозиція, тому працюємо з всіма інституціями. І тут є проблем, не бачу. Помагаємо також нашому аграрному університету, тому що там збудували корпус, де навчався Степан Бандера. Ну, роботи дуже багато, тому що, знаєте, одна атака, вона робить стільки біди. Але принцип святий – все, що зруйновано, має бути відновлено. І воно має бути ще краще, ніж воно було до цього. Ви сказали, що одностайно всі прийняли цей проект відновлення музею Шухевича. Але ж раніше були якісь дебати різноманітні. Петро Олексійович Порошенко пропонував профінансувати відновлення музею. В нього якесь, напевно, своє бачення було. А звідки будете брати, до речі, кошти на побудову чи реконструкцію, відновлення цього музею? Чи будете з тим же Петром Олексійовичем комунікувати? Він поміг, він на рахунок музею перераховував 100 000 гривень.
Тому я думаю, він свою лепту зробив. Я дякую всім, хто допомагає в часі війни. Звичайно, що сума самого музею буде достатньо великою. Коли буде вже готовий проєкт робочого креслення, буде відома сума. І ми публічно звернемося до всіх бажаючих долучитися. Хтось хоче там долучитися, не знаю, хтось хоче 100 гривень, хтось хоче 1000 гривень, хтось більше, хтось менше. В основному це будуть позабюджетні кошти, тому що я сказав, бюджетні кошти ми будемо витрачати на купівлю зброї. Це важливо сьогодні. Музей також важливий, тому хто має бажання, долучайтеся, відповідний буде меседж, відповідний час. Я збирав робочу групу буквально на цьому тижні. Ми всі разом визначили дорожню карту, якою ми рухаємося. В принципі, все йде нормально. А то, що деякі політики дебатують, ну, слухайте, для того вони і політики. Підказують мені, що часу фактично нема, але ще одне питання хочу озвучити. Воно стосується, власне, інфраструктури міста, доступності, скажімо так, вулиць наших, бо ми бачимо якусь бруківку теж у центрі Львова, безбар'єрності. І що з транспортом в місті, починаючи від громадського транспорту, так, чи він в умовах війни має якісь можливості розвиватися, рухатися вперед? І аж до аеропорту були розмови, це три питання в одному. Три питання в одному, але це те, що я хотів би озвучити. І це питання аеропорту, це питання безпеки. Так. Очікуємо на відповідні рішення від колег з Вашингтону, тому що є певні рішення безпекові, які має погоджувати НАТО. Це є перше питання. Стосовно транспорту громадського, ці контракти, які в нас були ще до війни укладені за кошти Європейського інвестиційного банку, вони всі виконуються. Нові трамваї заїжджають у Львів, до речі, львівського ж виробництва. Також Берлін, велика подяка, нам допомагає трамваями, які ми переобладнуємо, щоб покривати той дефіцит, який в нас є. По автобусах в нас тендерні процедури тривають дуже давно. Це також цільові кошти. Я думаю, що там буде все нормально, також буде український виробник. Тому що я не можу ці кошти ні на що інше тратити, тому що це цільові кошти Європейського банку. Там, до речі, і грантова складова дуже важлива є. А от стосовно, наприклад, пересадки, то вона фактично зараз вже запускається. І якщо ти маєш леокарт, заходиш там в автобус, тролейбус, оплатив, і на протязі 40 хвилин ти можеш зробити пересадку на інший вид транспорту, ціна не міняється. Фактично за ту саму ціну, але треба мати леокарт. Яка велика зміна відбулася в громадському транспорті, що більше 80% – це все безготівкова оплата. І моя мета – дійти до 100% оплати за громадський транспорт, щоб не було готівки, не було жодних корупційних ризиків водіїв. Так, водії почали отримувати більшу легальну зарплату, дай Бог. Про безбар'єрність, коротко. Про безбар'єрність. Це стосується не тільки міста. Ми, до речі, спільно з областю домовилися, що всі основні об'єкти, там театри, музеї, будуть мати безбар'єрність. То саме, що зараз залізниця робить, ми маємо співфінансування місто-область. А стосовно стесування бруківки, на це ми не використовуємо бюджетні кошти. Це позабюджетні кошти, але це важливо, тому що якщо людина на кріслі колісному їде через площу ринок, ну, вона має гідно себе почувати, і ця робота буде продовжуватися. Я думаю, що інші міста підуть нашою дорогою, але в мене велике прохання, щоб всі власники кафе, ресторанів розуміли, що якщо завтра герой на кріслі колісному захоче випити кави, то він має мати можливість нормально заїхати. А якщо він захоче піти в туалет, то він має таку можливість отримати. А що ви будете йому говорити, що ви за 2.5 роки за час війни не зробили туалет для людини на кріслі колісному? Як ви будете в очі дивитися цій людині? Багато хто це усвідомив, починає міняти себе. Дехто думає, що воно якось мене. Ви знаєте, ми повинні з вами нести відповідальність за те, що робиться в нашій країні. Інших нікого немає. Тому і вибудовується наша незалежність. Тому на кінець хочу подякувати всім мешканцям Львова за те, що кожен долучається і включається. Можливо, щось можливо ми робимо недостатньо, це є життя. Але в цілому мені приємно, що Львів показує добрий приклад сьогодні не тільки для України, для багатьох місць в світі. Це важливо. Дякую за цю розмову, Андрію Івановичу. Дякую.
Дякую, дорогі глядачі, і вам за те, що були з нами. Реагуйте, коментуйте, діліться цією розмовою в соцмережах. Ну і до нових зустрічей в телеефірі 24-го каналу і на медіапорталі «Західнет».